У цій аудиторії зібралися майбутні економісти, головні бухгалтери та фінансисти. Тут для них провели тренінг на тему «Сучасні комп'ютерні технології в управлінні плодово-овочевим бізнесом». Студентів ознайомили з інструментами аналізу ринків плодово-овочівництва, які в подальшому вони зможуть використовувати для своєї професійної діяльності. Ми проводимо тренінг, який дает студентам знания и компетенции относительно того, как проанализировать данные относительно вообще экспорта и импорта в мире. Очень часто мы сталкиваемся с ситуацией, что а хотелось бы узнать, а какая культура, а какая продукция, где востребована, а где динамика повышается, а где динамика снижается, а где какие пошлины. И иногда кажется, что эта информация закрыта и недоступна. А эта информация открыта, доступна и бесплатна. Студентам показали корисні для їх професії сайти та навчили правильно аналізувати і користуватися інформацією, яка там розміщена. Ми преследуємо ціль способствовать тому, чтобы студенты, выходя из вуза, имели навыки и компетенции, максимально приближенные к потребностям рынка труда. Основна ціль таких тренінгів полягає у тому, щоб студенти, виходячи з вузів, могли відразу працювати без додаткових навчань. Таким чином молоді дають змогу на практиці підкріплювати свої теоретичні знання. Чесно сказати, я вважаю, що це дуже полезний тренінг, тому що я стараюсь ходити на подобні мероприятия. Я вважаю, що, можна сказати, 9 з 10 подобних мероприятий, вони просто для виду, і там особо нічого не узнаєш. Тут же, як для чоловіка, який, ну, то есть я вже працюю, я отримав достатньо багато вже полезної інформації, яку, ну, я сподіваюся, зможу використовувати в пользу для себе, для розвитку бізнесу. Будь-які тренінги, я думаю, не полезні. Найголовніше – вміти з них извлекати потрібну інформацію. Так, услышав багато нового, дуже полезна інформація, якщо правильно використовуватися і попасти как бы, в ту сферу, в яку захочеться розвивати. Или начать, и вот свое дело, как бы можно найти контакты, которые могут очень помочь в развитии. Крім того, студентам надали інформацію стосовно компаній, які займаються експортом, а також імпортом продукції. Зокрема, потрібні контактні номери телефонів і адреси сайтів. В подальшому цю інформацію вони зможуть використовувати у професійних цілях. Найчастіше подібні тренінги проводять за підтримки іноземних партнерів та кураторів. Аліна Красільникова, Владислава Шаповалова, «Факти».